вас вітає хвилююче місто Дніпро! Сьогодні у нас унікальний захід. Ми зібрали величезну кількість найкращих дітей в різних містах України для того, щоб запалювати під українське. Що ми тут зібрали, дуже важлива тема насправді. Я своїм прикладом намагаюся в колі свого спілкування в своїй родині і публічно пропагувати українську мову. Ті люди, які спілкуються українською мовою, успішні. Ті люди, які спілкуються українською мовою, освічені, виховані, і вони здатні досягати успіху, не змінюючи собі. Я вірю, це що наступить такий момент, що такі, отаке зібрання і така тема, про яку ми зараз говоримо, вона просто стане неактуальною. І це буде наша перемога. Спільна, однозначно. Дякую. Найбільша порада – це, знаєте, батьки дуже часто обламуються. Виправляти, ну, говори так, говори так. Будьте самі прикладом, як говорити правильно. Читайте більше книжок і все-таки намагайтеся дітей виправляти, коли ви чуєте ці постійні помилки. І намагайтеся все-таки зберегти якомога довше це мовне середовище.